Олена Замроцька сьогодні складає теоретичний іспит, аби отримати своє перше водійське посвідчення. Жінка говорить, в житті був випадок, коли довелось надавати домедичну допомогу травмованому у дорожньо-транспортній пригоді. Допомогли знання, які я здобула ще навчаючись в інституті, тому дуже допомогло. Інструктаж повинен знати весь поток, що пасажирів, що пішоходів, що водіїв, що любих учасників дорожнього руху, тому що це збереження життя. Олена Замроцька говорить, сьогодні оновила знання щодо медичних засобів, з яких повинна складатись автомобільна аптечка. Для своєї аптечки я додам обов'язково таблетки сердечні, для відотравлення теж це необхідно, сердечне в першу чергу, тому що дуже багато водіїв і пасажирів, і в кого бувають просто сердечні напади, я тут придивилася, що в аптечці цього нема. На думку медичної сестри Світлани Табак, більш як у 80% випадків свідки або учасники ДТП можуть допомогти травмованому. Жінка продемонструвала, які засоби медичної допомоги мають бути в аптечці водія. Якщо раніше були шприц-тюбики з всякими різними уколами, з препаратами, то зараз це просто дезінфіціруючі і кровоостанавливаючі салфетки. Просто відкрив, наложив, все, кров остановилась, боль унялась. Знання правил надання домедичної допомоги необхідно оновлювати хоча б двічі на рік, говорить Світлана Табак. Не навреди. Не нашкодити ні собі, ні потерпілому. Це перше, що треба. Кровотечі, реанімаційні заходи та травми, до яких віднесено перелами, опіки тощо. Майстер-клас організували в рамках глобального тижня безпеки дорожнього руху. Наданню домедичної допомоги майбутніх водіїв навчають на курсах в автошколі. Ми вирішили нагадати з допомогою медичного працівника нашим майбутнім водіям, як потрібно надавати першу медичну допомогу, якщо і вже і станеться якась прикра пригода з водіями, з нашими клієнтами, або ж вони стануть свідком дорожньо-транспортної пригоди, вони вже будуть, скажімо так, теоретично підковані, як потрібно оказати першу медичну допомогу постраждалим дорожньо-транспортної пригоди. Після майстер-класу троє учасників пішли на теоретичний іспит. Серед питань – і надання домедичної допомоги в надзвичайній ситуації. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.